22 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також 2 по зенітно-ракетним комплексам. Крім того, українські воїни знищили 4 кацапські крилаті ракети повітряного базування Х-101Х-555. Ударний гелікоптер Мі-24, 23 ударні безпілотні літальні апарати типу Шахет-136-131 та 9 розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 пункти управління, 3 райони зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, 11 артилерійських засобів, радіолокаційну станцію та 3 станції радіоелектронної боротьби рашистів. У тимчасово окупованому Криму та на інших тимчасово захоплених територіях України рашисти активно ведуть підготовку до контрнаступу Збройних сил України. Масово будують фортифікаційні споруди. Неспокійно на території рашистського рейху. У Воронежі палав склад із пластиковими виробами. Також палав склад у Свято-Ленінграді. У Москвабаді горіла будівля військкомату. В ГАУ «Белгород» пролунали вибухи і згодом на територію прикордоння з Україною зайшли формування добровольців. У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розповіли про проведення операції для створення смуги безпеки виключно за участі громадян РФ. Одночасно в ГАУ «Белгород» гепнувся кацапський гелікоптер Мі-8. У самому Белгороді непізнані дрони атакували будівлі відділів рашистських МВС та ФСБ.